Дорогі наші краяни, дорога українська громада, організація українських націоналістів, редакція часопису «Нескорена нація» та інтернет-порталу «Нескорена нація» звертаються до вас із закликом гідно відзначити 1 січня 107-му річницю від дня народження героя України і провідника ОУН Степана Бандери. Ми, як організація українських націоналістів, зокрема тут, в славному місті Івано-Франківську, хочемо організувати покладання вінків і квітів до всіх пам'ятників Степану Бандері, які є на території міської ради міста Івано-Франківська та на території всієї Івано-Франківської області. На нашу думку, Степан Бандера, як символ української нації, як беззаперечний герой України, найвищий провідник організації українських націоналістів, заслуговує на належний пошанівок. Цей пошанівок потрібен не самому Бандері. Він потрібен нам з вами, щоб ми сьогодні в цей важкий час були такими, як був Степан Бандера. Чесними, безкорисними, безкомпромісними, щоб ми були вірними до кінця українській національній ідеї і нашій рідній Україні. Друзі, організація українських націоналістів стояла і стоїть на тій позиції, що тільки плекаючи дух Степана Бандери, ми можемо побудувати справді українську Україну. Ніякі політичні партії, ніякі фальшиві організації, ніякі лукаві вожді нам не побудують тієї України, за яку віддали своє життя сотні, тисячі і мільйони кращих синів і дочок України. Отже, організація українських націоналістів, «Нескорена нація»,